світ знає, що ми українці – волелюбна і незалежна нація, але так само ми ще й дуже співучий народ. Ой, там на гроті, ой, там. Отож, сьогодні в експерименті ми перевіримо, чи вміють миколаївці відтворити на слух всім відому українську народну пісню, але заспівано навпаки. Пробуємо. Є ногні цьохи, є ноги цьохи. Що ви, сяга країни? Тіле лезде слабіл я. Сняпов пуперни різдістась. Огнешний дир, ква-ква-ква. Сумо, тве сумно. А їхньо не аж ні, не вишниш. Удовор, вісняр, ванор. Отож, ми з вами поекспериментували, а тепер музичне привітання. Щас пою. Маруся раз, два, три, калина, чорнява я дівчина. Саду ягод урвала, Маруся раз, два, три, калина, чорнява я дівчина. Саду ягод урвала. Довольно таки весело получается.